9 годину сьогоднішнього дня розгорнуто 200 пунктів обігріву. Всі вони стаціонарні, з них 4 в місті Харкові і 196 в населених пунктах Харківської області. Ми працюємо в взаємодії з місцевими органами влади і в разі необхідності ми можемо виставити свої мобільні пункти обігріву. На даний час заявок від місцевих органів влади не було. Але ми на постійному зв'язку і наші начальники територіальних підрозділів постійно моніторять цю ситуацію. Звернень не було ще і до цих пунктів, які вже відкриті. Ми в разі необхідності при виникненні десь заторів, аварійних ситуацій, ми вставляємо мобільні пункти обігріву і там будуть чергувати наші співробітники, які можуть надати і до лікарняну допомогу, і якийсь певний набір продуктів для того, щоб підтримати громадян.